У відео обговорюємо автоматичний обмін податковою інформацією, по яких банківських рахунках Україна буде мати інформацію, які наслідки внаслідок такого обміну податковою інформацією можуть відбутися, і найголовніше, який порядок перевірки цих банківських рахунків. Про все це будемо обговорювати в цьому ролику, тому додивляйтесь до кінця, щоб зі всім по порядку розібратись. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо хочете отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Законодавці зараз активно готуються до прийняття законопроекту 8131. Саме цим законопроектом остаточно має ввестися обмін автоматичною податковою інформацією між Україною та країнами ЄС, і планується, що він запрацює з 1 липня 2023 року. Факт того, що обмін автоматичною податковою інформацією активно готується, свідчить і повідомлення податкової, де вони кажуть всім фінансовим організаціям, що потрібно готуватися завчасно, щоб як тільки закон вступить в силу, всі були готові і змогли надати інформацію по стандартам CRS. Очевидно, що країни ЄС, вони між собою вже обмінюються інформацією і вони готові хоч вже, а Україні потрібно підготуватися і всі свої стандарти до цього прирівняти, щоб як тільки закон вступить в силу, Україна передала інформацію про європейських резидентів, а Україна змогла взяти інформацію про резидентів своїх з-за кордону. Хочу звернути увагу, що коли ми говоримо про фінансові організації в межах автоматичного обміну податкової інформації, не йде мова тільки про банки. Також йде мова про брокерів, про біржі, про страхові компанії, чи про будь-які інші організації, які вважаються згідно законодавства фінансовими, і отже вони зобов'язані власне цю інформацію про своїх клієнтів зберігати, звітувати про них свою локальну податкову, і податкові між країнами обмінюються цією інформацією. Насправді потрібно розуміти, що впровадження автоматичного обміну податкової інформації призведе до великої кількості наслідків, які ми ще скоріш за все навіть не можемо і прогнозувати, оскільки наша українська податкова отримує гігантську кількість даних про своїх податкових резидентів, які мають рахунки за кордоном. Таким чином, оскільки українська податкова буде мати інформацію про рахунки за кордоном, вона буде розуміти, чи не ухиляються громадяни, які мають активи за кордоном, і джерела коштів, які походять за кордону, від податків. Очевидно, що в межах України поки що такої ретельної перевірки немає, оскільки діє банківська таємниця. Але хочу вам нагадати, що в законі про податкову амністію також вказано, що має бути прийнято законопроект про посилення контролю за доходами громадян і оподаткування цих доходів в межах України в майбутньому теж. Поки що це питання відклали на пізніше через воєнний стан, але рано чи пізно до нього теж, напевно, що вернуться. А от за кордоном в більшості європейських країн немає банківської таємниці, і вони вже зараз можуть передати інформацію про свої банківські рахунки, а зокрема про банківські рахунки українців за кордоном, і таким чином Україна вже може починати поступово розбиратися з ухиленням від оподаткування по тих рахунках, які є за кордоном в українців, а з часом, можливо, і буде перевіряти більш ретельніше українські рахунки. Тут знову ж таки варто розуміти, як я казав, що Україна отримає дуже велику кількість інформації, і очевидно, що зразу зі всією інформацією вона не зможе справитися. І спочатку почнуть перевіряти тільки ті рахунки, на яких прям супергігантські об'єми грошей, а вже потім будуть перевіряти рахунки з меншою кількістю грошових потоків. Хоча знову ж таки за дрібні рахунки, де невеличка сума грошей, я думаю, навіть і переживати не варто, тому що до них навряд чи дійдуть, оскільки, по-перше, навіть від того, що українська податкова отримала інформацію про рух коштів по рахунку, це не означає, що ці кошти вони не оподатковані. А по-друге, навіть якщо це невеличка сума грошей і вони не оподатковані, то скоріш за все дешевше просто це не рухати, ніж стягнути невеличку суму податків. Краще брати за увагу рахунки, де більше коштів і відповідно де більше податків зможуть стягнути. В розділі першому стандартів обміну податковою інформацією зазначено конкретний чіткий перелік тої інформації, які будуть надавати і якими будуть обмінюватись між собою країни. Банк буде однозначно передавати ім'я власника рахунку, тобто буде зрозуміло, хто є власником. Крім того, по цьому власнику буде передаватися дата народження, а також його податковий номер тої країни, де він є податковим резидентом. Також будуть передавати адресу прописки, залишок на рахунку або суму активів на рахунку на кінець року. Ну і очевидно, що будуть говорити, в якій фінансовій організації відкритий цей рахунок з такими активами. Таким чином, грубо кажучи, Україна буде чітко і конкретно знати, що громадянин України Пупкін Іван Іванович має рахунок в Interactive Brokers, і там у нього акції на, наприклад, 1,5 мільйона доларів. Це Україна буде знати досить чітко.
чітко, вже починаючи з 2023 року. Причому цю інформацію, яку ми проговорюємо з вами, українська податкова буде знати автоматом, без якихось ручних додаткових запитів. Це автоматично буде передаватися між державами згідно стандартів CRS. Перший раз ця інформація має з'явитися в 2024 році, оскільки, як ми прогнозуємо, перший звітний період буде за 2023 рік, відповідно в 2024 році цю інформацію будуть зберігати і на кінець року мають передати. Тому поки що не швидко прийдуть наслідки стосовно того обміну, але на кінець 2024 року вже, скоріш за все, почнуться якісь перші кейси стосовно пред'явлення претензій. Ви можете досить просто перевірити свою фінансову організацію, яку ви використовуєте за кордоном, по відношенню до того, чи буде вона видавати інформацію. Достатньо просто загуглити, наприклад, Revolut CRS, і ви знайдете першу сторінку в Гуглі, яка освічує політику конкретно вашої фінансової організації по відношенню до угоди CRS. Ну, з Revolut'ом все просто, він буде передавати інформацію, оскільки він працює згідно європейського законодавства. Крім того, оскільки багато зараз громадян України перебувають за кордоном і там в тому числі отримали локальні податкові номери, то може таке статися, що навіть українські банки, які бачать, що українці використовують рахунки за кордоном, платять картками за кордоном, можуть запитатися їх податкові номера за кордоном і цю інформацію про українців, про їхні рахунки надати за кордон. І таким чином вже за кордоном вас можуть попросити оплатити податки на ті доходи, які ви не оподаткували в тій країні, де ви перебуваєте, а по відношенню до тієї країни, де ви перебуваєте, українські доходи – це для них закордонні доходи, і вони їх теж досить часто захочуть оподаткувати. Найважливіше з цього всього, звичайно, розуміти, а як будуть цю інформацію перевіряти. Її в першу чергу будуть перевіряти фінансові організації, які готують звіт і передають в податкову, а податкові вже між собою, податкові різних країн, мається на увазі, обмінюються цією інформацією. Ці дані, які отримані внаслідок автоматичного обміну, будуть перевірятися згідно порядку, який передбачає аналіз інформації, яка отримана внаслідок угоди CRS. Відповідно, ознайомитися з проєктом цього порядку вже можна навіть зараз. Проєкт опублікований і він є в відкритому доступі. І я, до речі, в себе в телеграм-каналі залишу лінки також на інші корисні джерела, де ви можете прочитати більше про угоду CRS. Це є офіційні джерела, офіційна презентація Міністерства фінансів, проєкт закону, проєкт порядку перевірки, угоду англійською чи українською можна прочитати. Одним словом, це все залишу в себе в телеграмі. Якщо хочете почитати, переходьте і читайте. Так от, цей порядок обміну і аналізу інформації передбачає два типи рахунків. Рахунки з низькою вартістю і рахунки з високою вартістю. І в залежності від того, чи це низької чи високої вартості рахунок, в залежності від того буде мінятися спосіб перевірки власника цього рахунку. І причому цей спосіб перевірки, він актуальний лише для фінансової організації, не для податкової. Рахунки з низькою вартістю фінансові організації будуть перевіряти досить просто. Вони будуть дізнаватися, власне, ваші електронні адреси, вашу поштову адресу, ваш номер телефону і чи є якісь довіреності на інших осіб, які можуть управляти цим рахунком. І, в принципі, все. Більше нічого фінансові організації додатково перевіряти не будуть по рахунках з низькою вартістю. По рахунках з високою вартістю перевірки будуть більш детальніше. В першу чергу вас можуть питатися про вашу довідку, де ви є податковим резидентом. Так само будуть додатково перевіряти адресу, поштову адресу, номер телефону. Крім того, дуже детально має бути прикріплений до вас менеджер, і менеджер має бути в курсі руху коштів по вашому рахунку. Це менеджер з банку мається на увазі. Він має розумітися, звідки гроші беруться і куди гроші витрачаються, для того, щоб змогти надати пояснення. А це, в свою чергу, означає, звичайно, що менеджер вас буде питатися, звідки у вас такі гроші на рахунку для рахунку високої вартості. Ну і очевидно, що всі ці дані зможе отримати податкова, і, звичайно, що це не означає, що вона одразу почне донараховувати вам податки. Це лише означає, що податкова може підготувати запит з проханням пояснити, звідки у вас ці кошти і чи вони є оподатковані. Бо якщо вони не є оподатковані, і вона це в процесі аналізу інформації дізнається, то вже тоді вона зможе пред'являти якісь претензії і вимагати доплачувати податки. Хочу, до речі, нагадати, що в податковій декларації про майновий стан і доходи за рік є графа 10.10, і в цій графі якраз вказуються доходи з-за кордону. Будь-які доходи, які у вас там виникають. До речі, навіть фінансову допомогу, яку зараз надають біженцям, вона теж підлягає декларуванню. Правда, податки з неї платити не треба, оскільки є виключення податкового кодексу, але декларувати по нульовій ставці все одно потрібно. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам переходити зразу на моє наступне відео, в якому я детально розповідав також і іншу інформацію про автоматичний обмін податковою інформацією. Це відео вам буде корисним, переходьте, переглядайте, побачимось в наступному ролику.